Зараз покажемо, з яким успіхом пройшла демонстрація під консульством України в Торонті на захист української мови. Українська мова не московська! Більше 300 людей українського походження в Канаді вийшли на захист української мови під стінами українського генерального консуляту в Торонті, щоб захистити українську мову як одну державну мову. Програму демонстрації провадили активні члени спілки української молоді в Канаді Марко Дячун та Надя Гарлюк. Поки живе українська мова, житиме український народ, державність та незалежність. Багато з наших побратимів в Україні, та як і ми в Канаді, обороняють свою мову. Боже великий, Боже всесильний, у покорі сердеч наших приходимо до Тебе. Після молитви перше слово виголосив голова краєвої екзекутиви ЛУК і речник конференції українських державницьких організацій Канади Орест Тетіїв. Захистити конституційне право на використання української мови у всіх сферах суспільного життя. В обороні української мови виступила голова краєвої управи спілки української молоді в Канаді Оляна Грот. Стоїмо з солідарністю з українською молоддю в Україні на захист української мови і закликаємо президента України припинити законопроект і зберегти українську мову як єдина державна мова. Декламацію в обороні української мови виголосила Юлія Новосад, учениця рідної школи країнознавства імені Юрія Липи в Торонті. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха. Свої діти її розпинають. В імені Краєвої ліги Україно-Канади і спонсора вечора кредитової спілки «Будучність» промовила Христина Бідяк. Московські прихвостні своїм мовним законом фактично оголосили війну українському народові. Програма демонстрації в обороні української мови включала і мистецькі виступи. Соломія та Іван Касал з молодіжного хору «Пролісок» при спілці української молоді відділу «Товіко» під мистецьким керівництвом Лесі Коник. Моя Україна, улюблена мати, неси ж людям щастя, веселко моє. Імені всієї зорганізованої української громади в Торонті – виступила голова Торонтонського відділу Конгресу українців Канади Оксана Рева. Захист та розвиток української мови – це не тільки завдання для України. Плекання рідної мови та культури – це завдання українців, розкиданих по цілому світі. Декламацію вірша Ліни Костенко виконала Анастасія Соколик, учениця школи українознавства імені Юрія Липи в Торонті. Я скоро буду виходити на вулиці Києва з траурною пов'язкою на рукаві. Умирає мати поезії мого народу. Ольга Соколик, студент рідної школи українознавства імені Юрія Липи, прочитала вірш Катерини Стожик-Андрущук «Мова моя». Тож співай, моя мовонько, кажуть, що ти соловіна, солов'ям хай дібровенька. Ти розбуди Україну. Голова комітету спостерігачів Конгресу українців Канади Орест Закидарський зазначив надзвичайну важливість наступних виборів в Україні. Від проголошення української незалежності 21 років тому українська громада Канади відіграє ключову роль у допомозі України та розвитком демократії. Незважаючи на великі кроки вперед, Пітерс і після помаранчевої революції, українська демократія залишається під загрозою. Тенденції за останні роки, в тому числі і новий мовний закон, вказують на можливе повернення авторитаризму на Україну. Молодіжний хор «Пролісок» під мистецьким керівництвом та диригенткою Лесі Коник заспівали низку популярних українських пісень. Два кольори мої, два кольори. Прийняла важливу участь в сьогоднішній маніфестації. До слова запрошена заступника голови спілки українських студентів Канади і член краєвої управи Ліги Україно-Канади Христини Чолій. Від імені Союзу українського студентства Канади
хочу висловити глибоке обурення українських студентів Канади з прийняттям мовного закону в Україні. Прийняття мовного закону, написаним Вадимом Колесніченком та Сергієм Ківаловим, це значне порушення демократичного регламенту та процедури. Закон був ухваленим без відповідного обговорення запропонованих поправок, без присутності згаданих 248 голосуючих народних депутатів та з відсутності спікера Верховної Ради Володимира Литвина. Адріан та Марко Кобиляк, члени СУМ у середах Місісага, заспівали пісню «Не спи, моя рідна земля». Все дивляться з темних небес, загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. В імені організації «Четверта хвиля» виступив Роман Галущак. Приймаючи закон про мови національних меншин, український парламент вчергове продемонстрував як по суті, так і по формі прийняття, наскільки інтереси правлячої партії є відмінними від інтересів українського суспільства. Відома поетеса Надя Козак, член Ліги українців Канади відділу Шава, продекламує власний патріотичний вірш «Боже наш». Коли нас навіть не змінив Майдан, тож схаменімся, всі ж позавинили по праву і ліву сторони Дніпра. Хай закипає кров у наших жилах, так, щоб любов'ю налились серця. Нехай вона наповнить наші груди і заграє, наче те міцне вино. Керівник канадської групи «За демократію в Україні» пан Володимир Держко заохочував всіх використовувати українську мову у пошуках інформації на інтернеті. Як можна створити обставини, щоб фактично українська мова стала більш престижною? Та на закінчення акції церковний гімн України «Божий великий єдиний» виконав Дмитро Білан.